Глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Колаборантка в Маріуполі зраділа приходу РФ, однак у мережі розповіли, що на неї тепер чекають злидні і життя в зруйнованому місті без газу, води, світла та мобільного зв'язку. Маріупольська колаборантка Світлана Гаврик, яка брала участь у проведенні незаконного референдуму у 2014 році, радіє окупації та руйнуванню свого міста. Про це у своєму телеграм-каналі пише журналіст і блогер Денис Казанський, який звернув увагу на інтерв'ю російської колаборантки. Дуже чекали тут, коли буде наш дорогий ДНР. Дуже шкода, що наше місто тепер повністю зруйноване і його треба відновлювати. Визнає вона на тлі зруйнованого російською армією міста. Користувачі соціальних мереж відзначають, що бажання гаврик про відновлення міста Росією навряд чи буде реалізовано, оскільки Кремль точно не зацікавлений у цьому. На території Ордло з року залишилися сотні зруйнованих війною населених пунктів, якими Росія за останні вісім років, незважаючи на повний контроль над окупованою частиною Донбасу, не займалася. Користувачі прогнозують, що Тепер на жінку чекають злидні і життя в зруйнованому місті без газу, води, магазинів, роботи, громадського транспорту, нормальної їжі, світла та мобільного зв'язку. При цьому казанський коментуючи відео зазначає, що радіючи російській окупації, жінка мовчить про тисячі загиблих жителів Маріуполя, яких позбавили життя, обстріли та авіабомби російської армії. Ну молодець дочекалася, правда, від міста тепер мало що залишилося, а тисячі людей загинули від обстрілів дорогого ДНР. Але це ж дрібниці про своїх загиблих замін. Ляків тіточка навіть не згадує. Головне для неї, що тепер дадуть бочку варення і кошик печива. Таких персонажів звичайно треба прославляти, щоб маріупольці знали з кого запитувати за загиблих родичів та втрачене майно. Коментує відео Казанський. До слова, на думку журналіста Романа Бочкали, на сьогодні Маріуполь найстрашніша воєнна трагедія Європи з часів Другої світової війни. Стан Маріуполя дуже важкий, складно наводити точні цифри, бо картина постійно змінюється, і ми практично не отримуємо з міста оперативних даних, тому можна оперувати виключно приблизними оцінками. На сьогодні, на мій погляд, у Маріуполі ще залишається близько 100 тисяч осіб. Більша частина населення перебуває у підвалах, в укриттях, і з ними практично немає зв'язку. Місто в повному сенсі зараз не контролюється ані українською стороною, ані Росією. З тих мікрорайонів, які зараз контролюють окупанти, мешканців просто викрадають як рабів, як худобу, формують колони і вивозять силоміць. Їх ніхто ні про що не питає. Зрозуміло, що люди не хочуть їхати в РФ, і ми вже фіксуємо випадки, коли громадяни подають сигнали своїм родичам. Хтось із так званої ЛНР, а хтось вже навіть із Мурманського. Там відбувається справ. Ожня гуманітарна катастрофа, яка, на мій погляд, за своїм рівнем жахіть вже перевершила боснійську сребреницю. Сьогоднішній Маріуполь це найстрашніша воєнна трагедія в Європі з часів Другої світової війни. Підсумував журналіст. До зустрічі вистоїмо, Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.